Наша держава приділяє багато уваги в сфері медичної галузі, адже уявити наше життя без медицини неможливо. І немає, напевно, в світі більш відповідальної професії, ніж лікар. Саме напередодні Дня медичного працівника, яке святкується в нашій країні 19 червня, міський голова привітав з цим святом людей, які присвятили себе благородній справі – збереженню життя та здоров'я співгромадян. В передсвятковий день Олександр Цибрій відвідав низку медичних закладів Умані. Я вітаю вас з вашим професійним святом – Днем медичного працівника. Хочу сказати, що ви обрали саму найпрекраснішу у світі професію – професію дарувати життя, професію охороняти здоров'я. Я щиро вам дякую за ваш вибір. На сьогоднішній день певний час тому пройшло реформування в галузі швидкої допомоги, воно мало певні позитивні наслідки. На сьогоднішній день ми бачимо, як функціонує даний заклад. Проведено у нас реформування, створений центр медико-санітарної допомоги, 6 амбулаторій сімейної медицини. Ми надалі будемо продовжувати тісну співпрацю з лікарськими, з лікувальними закладами і будемо робити все для того, щоб покращити якість надання медичних послуг для наших уманчан і полегшити вашу роботу. Хочу побажати вам здоров'я, побажати вам щастя, побажати вам родинного благополуччя, побажати вам всього самого найкращого, побажати, щоб рідні зігрівали вас теплом своїх сердець. Свято вас! На сьогоднішній день медична галузь знаходиться в стадії реформування та потребує значної фінансової допомоги з боку держави. Незважаючи на складну економічну ситуацію в місті, влада виділяє значні кошти на утримання медицини, проведення ремонтних робіт в лікарнях, закупівлі медичних препаратів та обладнання. Зокрема, з міського бюджету у 2016 році було виділено кошти на закупівлю 4 електрокардіографів, переносних портативних кардіографів та 30 глюкометрів для вимірювання глюкози в крові. Окрім таких важливих подарунків для лікарні, медичні працівники були нагороджені почесними грамотами Уманської міської ради за багаторічну сумлінну працю в системі охорони здоров'я, професійну майстерність та з нагоди Дня медичного працівника. Теплі слова привітання від влади міста, колег, квіти, подяки, грошові нагороди та музичні подарунки – все це отримали медичні працівники, які кожного дня, незважаючи ні на що, надають медичну допомогу усім, хто цього потребує.